з перемогою вас. Після матчу в попередньому турі сьогодні продемонстрували характер і вирвали цю перемогу. Да? Як ви відчували цей матч? Звісно, ми розібрали ошибки по сравнению з прошлым матчем і настраивались. У нас була одна цель на эту игру, это только победа. Ми її добили і всі очень раді. Ваш дебютний м'яч, да, цього на найвищому рівні. Ми бачимо, він вас так зарядили і надалі намагались бити, побільше грали. Які емоції взагалі від цього голу? Да, звісно, я дуже рад, що вдалося наконец-таки забити гол в прем'єр-лігі. Звісно, хотілося забити ще, ще, нічого страшного. Далі, я думаю, прорвет і як можна більше буду забивати. Дякую вам дуже. Удачі.